Привет, друзья! Недавно дал интервью по поводу крещения Руси, ну, там, 1030-летия, и по поводу автокефалии Филарет, предстоятель Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата. Он там выдал много перлов, там, в предыдущих моих роликах, если захотите, посмотрите. Но один из таких перлов по поводу того, как решается, давать автокефалию или не давать. Это будет решаться голосованием на Священном Синоде? Звичайно. Я не знаю, як там проходять синоди Константинопольської церкви, але я думаю, що буде волевиявлення всіх членів синоду. Я думаю, що якщо патріарх хоче, то навіть якщо деякі митрополити і не згідні, то вони змушені підкорятися більшості, а більшість завжди буде з патріархом. Тобто не знає. Ну то як-то вообще топить за эту там автокефалію. И он не знает, как там, что будет решаться. Какой-то... Всем пока.